Пане Петре, от щодо Херсонщини, складається таке враження, що командування Російської Федерації зараз намагається вивести з правобережжя свої, так би мовити, елітні частини і замість них наситити лінію фронту ось цими мобілізованими. Але якщо це так, то куди можуть перекинути ці елітні частини і наскільки в них морально-психологічний стан на достатньому рівні, враховуючи, що вони багато місяців були на правому березі Дніпра? Перекинути можуть куди завгодно. Будь-яка ділянка фронту може стати для них новим бойовищем. Тепер стосовно морально-психологічного стану нашого противника. Ми занадто багато дивимося в цю сторону, занадто багато говоримо про те, що їхній стан деморалізації зростає, але ніяк не може дійти та точка, що вони по-справжньому там щось у себе в головах надномлять. Я би, знаєте, ставився до нашого противника із усією серйозністю, тому що у них дуже специфічний менталітет. Вони можуть висловлювати безліч незадоволення у сторону свого командування, але зброю проти них не розвернуть. Для мене справжньою ознакою того, що в російського солдата відбувся психологічний перелом, буде тоді, коли не менше 500, 600, 700 військовослужбовців Російської Федерації здасться до українських вояків у полон. От коли це відбудеться, тоді скажемо так, дійсно, там надлом відбувся. На цю хвилину таких ознак я не бачу. Тому ж давайте ставитися до нашого противника з повною відповідальністю і розуміти, що попри те, що в них дуже низький рівень підготовки, вони таки воюють. Пане Петре, і от генерал Михайло Забродський, полковник Роман Костенко, які представляють парламентський комітет Нацбезпеки, оборони і розвідки, вважають, що російські окупаційні війська спробують зробити відчайдушний ривок, крок на Запорізькому напрямку. Що ви думаєте стосовно цього? І чи дійсно росіяни зможуть вдатися до наступальних дій саме на Запоріжжі? Війна – це шлях обману. Приховувати свої дії – це найголовніше завдання будь-якого грамотного полководця. Про концентрацію сил і засобів писав ще Карл фон Клаузевіц у своїх невмирущих воєнних трактатах. Все це вже насправді є виписано. Чи на цю хвилину російські війська мають достатньо сил і засобів для великих проривних операцій у глибину на 15-20 кілометрів? На мій погляд, ні. Разом з тим, нехтувати такою ймовірністю не вартує. Я страшенно люблю історичні паралелі. Німці вже програвали в 44-45 році. Однак на зламі саме цих двох років організували блискучу контрнаступальну операцію, так звану Арденську, в бік південно-західної Бельгії. Майже на 100 кілометрів утворили цей так званий Арденський виступ, прорвавши оборону союзників. Це їм не допомогло. У підсумку вони війну програють. Росіяни цю війну програють. Однак, на мій погляд, до справжнього перелому на фронті ще доволі далеко. Вважаю, що він відбудеться тоді, коли на з'явиться серйозна авіація, а це буде не швидше, ніж весна наступного року. Зрештою, це мій погляд. Я можу помилятися. Пане Петре, і південніше Вугледара росіяни вже кілька діб намагаються штурмувати Павлівку. І саме там у них, за різними джерелами, досить таки неспівмірно великі втрати, якщо порівнювати з іншими ділянками. Чим важливий для них цей напрямок, південь Донеччини, чому вони так сильно зараз кидають своїх військових в цю м'ясорубку? Я не буду даватися до деталізації фронту. Ви не вперше зі мною спілкуєтеся, і ви знаєте, що так. Я не деталізую ділянки фронту. Чому? Я тому і запитав, перепрошую, саме про південь Донеччини, не про населений пункт. Саме південь Донеччини, якщо так можна. Ще раз. Я не вдаюся в деталізації населених пунктів, можу говорити тільки про загальні речі. Сам на своїй власній експертній діяльності переконався, що противник розбирає кожне наше слово. І кожна деталізація є для нього чіткою і зрозумілою розвідувальною інформацією. Що треба розуміти по півдню? На мій погляд, правобережжя для них
утрачене. Вони це добре усвідомлюють. Однак я не прихильник концепції, що битви за Херсон не буде. З точністю до навпаки, вважаю, що вона таке буде. І тут треба бути неймовірно акуратними. Чому? Тому що є безліч інформації, що, мовляв, вже блокпости зняли, і там відбувається якась акція доброї волі, і вони ось-ось покинуть місто. Нагадаю, першу чеченську війну, січень 95-го року, щось подібне сталося з росіянами, коли вони штурмували Грозний. Вони теж побачили, що блокпостів немає, і повірили, що місто можна легко взяти. Дійшли до самого центру Грозного, а потім чеченці невеличкими групами повністю їх розбили. От тому треба дуже акуратно піднімати оцей рівень очікування від нашого противника, що вони ось-ось здадуться, і в нас усе легко складеться в частині штурму Херсона. Тактика нами обрана дуже коректна, дуже правильна. Це логістично-вогневий зашморг, розбивання їхніх ланцюжків, у першу чергу постачання боєприпасів, паливно-мастерних матеріалів і найголовніше – продовольство, і я прихильник виснаження противника. Рано чи пізно вони почнуть голодати. А голод, як відомо, не тітка, і голодний солдат не є добрим вояком. Так, ну,